Друзі, 18 березня, маразму немає, да, приділа. Дивися, що ці виродки включили гімн Радянського Союзу. Ну це просто жесть, це рабська. Ой, психологія у них, бачите, що... І що, а наші херсонці, бачите, співають гімн України. А ці придурки сьогодні крутять нам радянські пісні. Ай-яй-яй-яй, дожилися. Хай побачать. Весь мій побачить. О, що вони вбухають? Що вбухають? Чуєте, да? Радянські пісні. Ідіоти! А, це повне пізнець, така посраця. Ще марш би включили б. А українці, херсонці України, отакі у нас херсонці, друзі, слава Україні!